взагалі форум такий насичений різними воркшопами і знайомство з цією топ-десяткою світових таких вчителів, які презентують свій досвід, презентують свої уроки. Ти розумієш, що потрібно десь змінювати в нашій системі освіти в Україні, і розумієш, що можна потрібно якби донести до наших педагогів, тому що є дуже цікаві аспекти в кожній країні, і ти можеш отримати під час таких ось воркшопів досвід і його потім вже реалізовувати ось у себе на місці. Тому такий захід, він якби надихає, він створює те розуміння, так, вчителі важливі. І він створює і дає поняття взагалі, що вчителі важливі. І завдячуючи також громадській спілці «Освіторія», яка це надихає, проштовхує в нашій країні, підтримується. І ось тут ти можеш просто реалізуватися, реалізувати своє майбутнє. Тому такі якби заходи, вони необхідні для того, щоб підняти ось дух вчительства і штовхати освіту вперед. You have raised over $200,000 to make sure that every kid for the future of that school will be able to manage. Peter Tabachi. Дуже неочікувано. Переможе. Так, перемога неочікувана, але заслужена. Взагалі все дуже класно, і вчителі важливі, і це видно зразу. Це було супер, надзвичайно. І саме головне, що переможець очікуваний. Ми всі вболівали за нього. А я сподіваюся, що вже наступного року ми тут будемо з українськими прапорами вітати українцям. Я всім казала, що це буде Пітер, і це перший рік, коли я була 100% впевнена, що це буде саме він.